Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований. Увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене. Послав мене благовістити вбогим, звіщати полоненним визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з його уст. Сьогодні для нашої батьківщини, для нас є справді особливий день, тому що сьогодні, 1 вересня, розпочинаємо церковний рік. І розпочинаємо його саме в цей день, як є приписано в наших календарях. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам того, хто є початком усього, і той, хто супроводжує нас протягом року. Разом з Ісусом ми приходимо до Назарету, до його синагоги, де він молився, де вперше читав Писання, де він перебував разом з Йосифом, з Марією, де він доростав, зростав у мудрості, як ми читаємо у Євангелії від Луки, де Божа ласка була на ньому, де благовоління людей спочивало на ньому, прихильність людей. Але ми сьогодні є також разом з тими, хто в синагозі слухає його слово. І запитуємо також себе: а чим буде для нас цей рік? І Ісус нам відповідає читанням пророка Ісаї, читанням про себе. Він є той, хто прийшов благовістити рік Божого помилування. Благовістити рік Божого милосердя до кожного з нас, рік Божої любові. Бо чим є насправді початок року? Є запитанням, з тривогою, яким він буде, яким буде для нас Господь. Ісус нам відповідає: Бог для вас є милосердним, дивиться на вас милосердям, тому послав мене, тому я є даром для вас. Ось початок нового церковного року, початок нового року і нічим іншим, як ще раз виявом нашої волі: Ісусе, хочу крокувати з тобою, поряд із тобою, але в твоїй церкві і разом з твоєю церквою, як дитина церкви. Вслуховуючись у слова її проводу, її тривоги, щоб разом спільно будувати твою церкву, твій дім, царство Боже тут на землі через конкретне служіння, так як ти це оповістив. Служіння хворим, немічним, потребуючим, служіння тим, які потребують милосердя і прощення, служіння тим, хто є у в'язниці, служіння тим, хто є у потребі, бо цього ми вчимося від Тебе. Господи Ісусе, благослови нам початок цього року. Дай нам постійно дякувати за милосердя, яке Ти нам виявляєш. Дозволь нам, щоб жоден сумнів не закрався до нашого серця, але щоб завжди ми прославляли навіки Твоє милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.